Інспектувати порушення виїхали представники районної адміністрації, управління екології та поліції. Почався побудинковий обхід та роз'яснювальні бесіди з місцевими жителями. В принципі, у нас якось не палять листя, якщо чесно. Ось у нас на шосені, неподалік від сміттєвих контейнерів, місце збору листя. Якось ввечері не дуже скажімо, деякі сусіди там ввечері почали спалювати. Не знаю, ми виносимо. За спалювання листя передбачений штраф у розмірі 1700 гривень. пару разів було декілька разів на початку місяця. Виявлені люди складені протоколи, попереджені. Є спеціальні майданчики для цього. Вони біля контейнерних майданчиків спеціально вивозяться. Тим, кого застали вдома, пояснили, чим небезпечне спалювання листя. Происходить слідующе. Вся таблиця відбувається наступне: вся таблиця Мінділеева спалюється в атмосферу. Тим самим ми цим дихаємо, отруюємося і менше живемо. Все дуже просто: Засмічення атмосфери, засмічення легенів, різні хвороби, ракові хвороби і так далі. Це дуже небезпечна річ. Тим, кого вдома не виявилось, в дверях залишили інформаційні буклети, в яких прописані варіанти утилізації опалого листя. Олександр Гордієнко Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.